Добрий вечір. На каналі «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск понеділка, 30 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. У формі квесту подоляни вчилися, як не стати жертвою торгівлі людьми. Танці для тих, кому за. Просто небо і безкоштовно влаштовують працівники мистецько-культурного центру «Ветеран» Хмельницької міської ради у парку Шевченка. Юніорська збірна області з боксу вирушає на міжнародну матчеву зустріч із білоруськими спаринг-партнерами. Анатолій Андрущук із Шепетівки загинув у суботу 28 липня в зоні операції Об'єднаних сил. Цю інформацію сьогодні нам підтвердила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 41-річний Анатолій Андрущук служив у 24-й механізованій бригаді. Про обставини його смерті поки нічого не відомо. За словами Наталії Дзекар, зараз триває збір необхідних документів, аби тіло загиблого перевезти до Шепетівки. Поліцейські сьогодні вночі затримали водія вантажівки, котрий, за їх словами, керував машиною з ознаками алкогольного сп'яніння. Щоб його зупинити, правоохоронцям довелося застосувати зброю. Як повідомила керівник сектору комунікації обласного управління поліції Інна Глега, випадок стався у Теофіполі. Опівночі патрульні помітили на вулиці Заводській вантажівку, яка рухалася усією проїжджою частиною та створювала, за словами правоохоронців, загрозу іншим учасникам дорожнього руху. Поліцейські намагалися зупинити транспортний засіб, щоб з'ясувати, в чому причина такої поведінки, але водій проігнорував вимогу про зупинку і намагався втекти від правоохоронців. Їм довелося переслідувати транспортний засіб, і аби зупинити його, працівники поліції застосували табельну вогнепальну зброю, стріляючи по колесах. Звичайно, спочатку водій був попереджений про застосування зброї, були постріли вгору, але на це він жодним чином не відреагував. Коли все ж таки автомобіль вдалося зупинити, було явно видно, що водій має ознаки стану алкогольного сп'яніння, але проходити тест безпосередньо на місці події за допомогою драгера він відмовився, тому був направлений для освідування у районну лікарню. Затриманим виявився 47-річний житель Самбора. Як зазначила Інна Глега, на нього поліцейські склали 4 адміністративних протоколи. В тому числі за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Це автоматично передбачено законодавством, якщо людина відмовляється проходити тестування. Ну і крім того, за порушення правил дорожнього руху та невиконання вимог про зупинку і непред'явлення посвідчення водія на вимогу працівників поліції. Сотня жителів області пройшли квест «Лабіринт можливостей» у Хмельницькому. Його влаштували до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Квест стартував об 11-й годині на майданчику перед центральним входом до телеканалу «Поділля Центр», що на Володимирській, 92. Тривав він 2 години. Подробиці в сюжеті Дарини Денисенко. Олена Смоліцька першою серед учасників пройшла лабіринт можливостей. Ну, я думаю, що це не важко пройти, тому що зараз всі розумні люди. Ми вже не маленькі діти і розуміємо, що здавати документи комусь чужому – це не варто. Підписувати договір на англійській мові, яку ти не розумієш, теж не варто. Думаю, і передавати пакунки з чужих рук. Анастасія Тимчук також пройшла лабіринтом можливостей. Жінка каже, у квесті обрала неправильний шлях. Я віддала документи, у мене були такі довірливі стосунки, скажімо, з тим, хто мене перевозив. То це я собі взяла якби на замітку, що так робити не потрібно. Треба свої документи все мати при собі, нікому нічого не віддавати. Перед початком квесту учасникам пропонували обрати 5 речей, потрібних для подорожі за кордон. Далі на умовних зупинках потрібно відповісти на запитання, пов'язані з оформленням документів, підписанням угоди та перетином кордону. Якщо людина відповідає правильно, вона виходить як в зелену зону і означає, що вийшла ціла і невредима. Якщо виходить через червону зону, означає, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто погодилась на ризиковану пропозицію. Два випадки торгівлі людьми зафіксовано правоохоронцями у 2018 році на Хмельниччині. За даними фактами, відкрито кримінальні провадження, каже оперуповноважений відділу боротьби із злочинами, пов'язаних з торгівлею людьми, управління Нацполіції в області Олександр Чорний. Зокрема, це були виявлено два факти продажу матерями своїх малолітніх дітей.
На даний час по даних провадженнях особам повідомлено про підозру, обрано запобіжні заходи. Відповідальність за такі діяння безпосередньо за діяння, які задокументовані було в поточному році, передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна або без такої. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Танці в Хмельницькому парку Шевченка «Просто небо» для тих, кому «за» влаштували працівники культурно-мистецького центру «Ветеран» Хмельницької міської ради. Художній керівник центру Михайло Люшня каже, минулої неділі проводили такий захід вперше, але охочих потанцювати заледве вмістив танцмайданчик. Цього разу люди почали сходитися на танці за півгодини до їх початку. Ми навіть не очікували, що стільки буде людей. Музика заграла, почали сходитися люди, і ветерани, і молодь, і ті, хто з дітками, з колясочками, всі приходили і танцювали. У нас, так як це для ветеранів, то намагалися вальс, танго, фокстроти і полічки такі українські хороші, такі весільні навіть. Поки погода буде, ми будемо проводити щонеділі о 18 годині і кожної неділі. Чоловічі футбольні команди Хмельниччини зіграли матчі однієї четвертої Кубка області. Заступник голови Федерації футболу в області Микола Кузніцов повідомив результати. Футбольний клуб «Славута» 2-0 переміг Шепетівський «Лісовик». Підсумок зустрічі Старокостянтинівського «Случа» з Теофіпольською «Іскрою» 5-0. Красилівський «Случ» обіграв спортлідера станції «Дунаївці» 3-0. За тиждень команди матимуть матчі відповіді. Тоді ж стане відомо, хто з 8 клубів вийшов до півфіналу. Продовжується і чемпіонат області з футболу. У першій лізі після 8-го туру, повідомляє Микола Кузніцов, у південній групі лідирує Евеліна Ярмолинців, у північній – Перлина Поділля Білогірського району. Юніорська збірна області з боксу в складі 10 спортсменів сьогодні виїхала на міжнародну матчеву зустріч до Рівного. Там наші боксери проведуть товариські спаринги з білоруськими суперниками. Фінальні тренування хмельничан, які складають більшість команди, напередодні змагань бачила Ярослава Антошевська. Заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков дає спортсменам настанови перед змаганнями. Діти, не поспішайте, м'яко відпрацьовуйте свої рухи. Нікуди не треба бігти. Ви відпрацьовуйте тихенько свою вправу і самі собі кажіть, я працюю над своєю технікою, красою рухів. І все буде добре. На красоту біжені, у вас буде нормально. Наша цель всіх дітей, які тут знаходяться, і дівчат, і мальчиків. Наша мета – навчити дітей перемагати не лише у спорті, а й в житті. Що це не тільки йде в спорті, а це йде в житті. У нас діти знають, зачем вони сюди прийшли. У нас діти знають, для чого вони сюди прийшли. Наш девіз – вчитися перемагати і йти до перемоги. Це вчитися побіждати, йти до перемоги. Це фінальні тренування хмельницьких боксерів перед міжнародною матчевою зустрічю в Рівному. Туди команда виїхала сьогодні. Разом з хмельничанами в складі юніорської збірної області за першість змагатимуться спортсмени з Городка, Кам'янця-Подільського, Славути, Старокостянтинова та Шепетівки. На матчевій зустрічі з боксу в Рівному нашу область представляє 10 спортсменів. Половина з них – вихованці Хмельницької школи боксу «Авангард». Один із авангардівців у складі юніорської збірної області з боксу – кандидат у майстри спорту України Дмитро Маланчук. З білорусами розповів, боксуватиме не вперше. Я боксував з боксером з Білорусі на спарингах у нас в Хмельницькому, коли ми боксували з ним в минулий раз. Особливо нового нічого вони не показують, вони боксують так, як ми. Боксувати, я думаю, через ноги, через ліву руку і
думаю, йти вперед і йти до перемоги. На початку року ми провели чемпіонат Хмельницької області, де визначили склад збірної юніорської. І на протязі цих 7 місяців ми вели їх і дивилися за їхніми результатами і за їхніми рівнем підготовки. Це буде такий, скажімо, досвід, необхідний для того, щоб боксувати на чемпіонаті України, який відбудеться в слідуючому місяці 6-12 числа в місті Кропивницькому. Матчева зустріч із боксу в Рівному триватиме один день. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 160 юнаків та дівчат, учасників чемпіонату України з велоспорту на шосе у Хмельницькому, закінчили змагання. Останньою дисципліною була гонка «Критеріум», яка відбувалася вчора в центрі міста. Ваня, вибирайся! Останнього дня чемпіонату України з велоспорту на шосе учасники мали гонку «Критеріум», тобто гонку колами. Кожне коло має 1700 метрів. Дівчата долають 24 кола, юнаки – 32, молодші дівчата – 16 кіл, молодші юнаки – 24 кола. Стартують та фінішують велосипедисти на Майдані Незалежності у Хмельницькому. У перегонах юнаків перемагає чернігівський спортсмен Андрій Пономар. Зранку йшов дощ, траса намокла, була слизька. Дуже багато поворотів, дуже технічна, швидка, є спуски та підйоми трошки, а так все, траса класна. На такій технічній дистанції велосипедист був найшвидшим. Найближчі переслідувачів я догнав на один круг і всій групі два круги преимущество. Серед дівчат перемогла хмельничанка Юлія Калинюк. Цього літа вона вже неодноразово виграє національні змагання. А є одноліток із Хмельницького, які були чемпіонками в командній гонці першого дня змагань у Хмельницькому та претендували на лідерство у гонці «Критеріум», на дистанції спіткала невдача. На віражі, там біля світлофора, у нас був завал. Нас завалила одна дівчинка по імені Діана Малінова. Я зачепилася за руль. Якби ми догнали отрив Юлю Калинюк, то все можливо, ми би виграли. Треба боротися за кожне місце, кожне коло і не упускати нікого. Серед молодших дівчат чемпіонкою України стала Віра Денисюк із Київської області. Серед молодших юнаків першим фінішу дістався харків'янин Валентин Кабашний. От 35 до 45. 35-45 кілометрів за годину на спідометрі була швидкість, яка не спадала від старту до фініша. Дорога слизька, на віражах заносило, можна було впасти, тому не ризикували, намагалися пригальмовувати. Питались притормажувати. За Валентином Кабашним другим фінішував хмельничанин Давид Звірановський. Президент Федерації велосипедного спорту Хмельницької області Денис Кушал повідомив, коли взяти до уваги підсумки трьох днів чемпіонату України та всього змагального сезону 2018, то Хмельниччина серед лідерів. Хмельницький по кількості медалей. Хмельницька область зайняла зараз перше місце. І це не то, що несподіванка, ми готувалися вже 2 роки підряд. Ми виграємо і забираємо найбільшу кількість медалей на чемпіонаті України в Хмельницькому. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.